Заклади соціальної сфери завершують підготовку до опалювального сезону. Одна з основних причин, яка може завадити безперебійному постачанню тепла – проблеми газопостачання. Із 14 соціальних закладів області 6 опалюються саме газом. Наразі планують переведення 4 із них на твердопаливну систему обігріву. Детальніше у нашому сюжеті. Під час інспектування підприємств «Теплокомуненерго» голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець повідомив, що Черкащина готова до опалювального сезону на 82%. З його слів, насамперед дбають про заклади соціальної сфери, до яких відносяться і будинки-інтернати. Сьогодні перевірили один з них у Смілі. Ця категорія, вона сподівається саме на допомогу держави і на нашу з вами увагу, задля того, щоб вони були всім забезпечені. І коли ми говоримо, що це об'єкти все-таки першочергові з точки зору підготовки до опалювального сезону, ми можемо з певністю сказати, що з 14 таких наших інтернатних закладів практично вони на 100% підготовлені до зимового періоду. До системи соціального захисту належить 14 інтернатних закладів області. Два з них мають централізоване теплопостачання, 6 автономне з твердопаливними котельнями та ще 6 газове. 4 з 6 газових котелень наразі переводять на тверде паливо. Зараз виготовляється проєктно-кошторисна документація, будемо бачити, що по грошах воно буде. І тоді, якщо в нас ми ще переведемо ці 4, у нас залишається 2 невеликих будинки-інтернати, в одному 80, в одному 60 мешканців, в другому 120, які будуть залишатися опалювання на газу. Ну, тобто ми вже в разі якихось надзвичайних ситуацій, якщо, не дай Боже, не буде газу, ми можемо їх розмістити в цих закладах, які в нас є. Із 6 котелень, які працюють на твердому паливі, забезпечені 80%. До початку опалення за допомогою тендерних закупівель планують повністю забезпечити такі котельні. Серед закладів, що готові до сезону – Смілянський дитячий будинок-інтернат. Дрова тут заготовляли з квітня. Тому що до квітня місяця ми робили тендер. Люди виграли тендер і почали нам завозити дрова. Тендер був виграний з тим, що вони нам дрова завозять і вони їх нам ріжуть. Так що, так як ви бачили, це так вони і зробили. Вони всі свої зобов'язання виконали. Із завезених 630 кубів дров залишок становить 400, додатково 73 тонни палет. Такої кількості має вистачити повністю. Твердопаливна котельня працює тут уже 7 років. До цього її опалювали газом. Принцип роботи один і той самий. Робота котлів одна і та сама, насосів, приладів усіх. Річ в топливі. То газ, а це дрова і палети. На утриманні інтернату 187 вихованців. З початку березня прийняли 18 із Дружківського дитячого будинку-інтернату Донецької області. Всі вони 4-го профілю, тобто ДЦПшники практично не ходять. Ми їх пристроїли дуже гарно, поставили з допомогою департаменту через благодійників нові ліжка, нові матраси, забезпечені гігієнічними засобами, памперсами, ну і всім остальним. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу Ільдана.